Вітаю, Чернівців, вітаю, я Олег Ляшко, кандидат президенти. Да, тільки так гучно кричите, що і усе місто чує. Я щиро дякую за те, що прийшли, за можливість зустрітися сьогодні. Бачите, навіть сонце привіз у Чернівці. Налагодьте там оператори звук, бо я вас навчу, як це робити. Де цей мій помічник? Я ж просив, зробіть звук нормально, зробіть колонки. Шановні друзі, дякую, що прийшли. Я приїхав сюди до вас для того, щоб зустрітися з вами, для того, щоб виступити перед вами, для того, щоб донести до вас свою програму як кандидата в президенти, свою політику. Сьогоднішня ситуація з виборами, ви бачите, вона характеризується двома факторами. Перше, це фактично військова кампанія, яку проти нас розв'язала Росія. Ми її зупинимо лише тоді, коли на Донбасі не буде жодного озброєного терориста, який вбиває людей. Ми дожились до того часу, що в нас людей за те, що говорять українською мовою, вбивають на нашій рідній українській землі. Сьогодні на Донбасі людина не може вийти з українським прапором, бо йому натовчуть пику, чи спалять машину, чи спалять хату. Ми до цього дожились за 23 роки. Я не хочу, щоб на моїй рідній землі людей вбивали і переслідували за те, що вони говорять своєю рідною мовою. І коли нам донецькі бандити розказують, що ми їх не чуємо, Єфремових, Чечетових, Олійників і так далі, а вони чули 4 роки країну, коли вони її грабували, коли вони її гвалтували, а коли Майдан стояв, вони чули? Ні, вони стріляли у наших побратимів. У тому числі і з Буковини повбивали людей. І тоді вони нас не чули. А сьогодні, коли ми їх відсунули від корита, коли в них немає можливості красти і жрати, вони кричать «Услиште Донбас!». Тому перше, що я зроблю після того, коли ви мене оберете президентом, це радикальна люстрація правоохоронних органів. Усіх виженим і інших нових наберемо. Оці всі прокуратури, суди, міліції, від них толка з козла молока. Комуністи – це зрадники, це колабораціоністська партія. Упродовж усього часу, коли Росія оголосила нам війну, комуністи у Верховній Раді не проголосували за жодне, я наголошую, за жодне рішення, спрямоване на зміцнення обороноздатності країни, на підвищення боєздатності армії. Це п'ята колона. Жодна країна світу не може дозволити собі в умовах війни тримати в парламенті зрадників, які працюють на Москву, які працюють на ворога. Коли наші славні бійці, моча терористів, подонок Симоненко, виходить на трибуну Верховної Ради і льє крокодилячі сльози, що вбивають мирних громадян. А ці мирні громадяни бігають по Донбасу з переносними зенітно-ракетними комплексами, і з гранатометами, і з кулеметами, і з автоматами. І ці мирні громадяни наших людей щодня вбивають. Так дозволяємо ворогу сідати нам на шию. Сьогодні, якщо ми будемо так себе вести, ми ніколи не виграємо. Україна переможе тільки тоді, коли вона буде рішуче захищатися. Іншого варіанту перемогти немає. Слабаки не перемагають, слабаки програють. Я не хочу, щоб наша країна програла, тому я закликаю до рішучої боротьби. Що стосується політичних змін, які пропонує кандидат президента Олег Ляшко. Перше, одразу після президентських виборів мають негайно відбутись парламентські дострокові вибори для того, щоб винести на вилах з парламенту регіоналів комуняк і інших продажних шкур. Друге, чисельність депутатів Верховної Ради я після обрання президентом скорочу до 200 чоловік. Хватить там дармоїдів. Третє.
Я пропоную заборонити обиратися до Верховної Ради пенсіонерам. Нічого їм там робити. Заробили собі на пенсію, ідіть додому онуків нянчити. Крім того, я пропоную заборонити одній людині більше, ніж двічі обиратись народні депутати. А сьогодні сидять по 20 років у Верховній Раді, і їх тільки вперед ногами на байкове кладовище звідти винести можна. Відбув два терміни, йди додому, дай можливість людям новим прийти, молоді прийти. Сьогодні молоді хлопці, дівчата закінчують вузи, ніде роботи знайти не можуть. А чому? Бо там сердять мордаті, пузаті симонєнки, які 23 роки сидять у Верховній Раді, паразитують, жруть, крадуть, брешуть і сидять до скончання віку. От я хочу припинити їхню гегемонію. Далі. Радикальне скорочення чисельності чиновницького апарату. Сьогодні у нас в Україні 500 000 чиновників. Яка від них користь вам, люди добрі? Ніякої. Тому скоротить утричі зекономлені кошти на працевлаштування молоді, на придбання житла для молоді. Адже молодь – майбутнє країни. І найголовніше, коли я буду президентом, я приведу до влади молодь, бо тільки молодь може навести порядок у цій країні, а не пенсіонери, які сидять при владі і нічого не роблять. До речі, в Україні 300 тисяч чиновників, із них 170 тисяч пенсіонери. Він отримує 5 тисяч пенсії і 5 тисяч зарплати. Чого ви там сидите? Заробив пенсію, йди онухів додому нянчи, дай можливість молоді заробляти собі на пенсію. Тому я в Верховній Раді ще 3 роки тому зареєстрував законопроект про заборону пенсіонерам працювати на державній службі. На жаль, за 3 роки його досі не розглянули. Коли буду з вашою підтримкою президентом, перше, що зробимо, приймемо цей закон. Дамо можливість молоді працювати, бо Господь створив людину для праці. Життя проходить дуже швидко. І ті, хто сьогодні не працює, вони завтра не зможуть собі навіть на пенсію заробити. До речі, що стосується пенсії. Казав і кажу, коли буду президентом, перше, що зробимо, знизимо пенсійний вік для жінок до 55 років. А не так, як сьогодні, що люди не доживають до пенсійного віку. І автори ганебної пенсійної реформи. Хто? Янукович і Тігіпко. Янукович в бігах, а Тігіпко в президенти балотується. До цього Тігіпка за його пенсійну реформу, жінки, ви повинні де його побачити, ногами підсаджені того Тігіпка. Він підняв вам пенсійний вік, він видав вам валютні кредити, що сьогодні люди повернути не можуть і валютні кредити. Брали по 4 гривні за долар, сьогодні по 12 вертати треба. Тому місце таких, як Тігіпко, там же, де і Януковича, або в тюрмі, або на кладовищі політичному.